На території ботсаду квітнуть підсніжники. Їх в колекції три види. Це підсніжник кримський, складчастий, звичайний вид. Він раніше всіх у нас розпустився. Зараз проте квітують всі. Є вже і підсніжник сніжний або звичайний, і Нівалис. Є ще і підсніжник Ельвиза, там інша група. Чимерники потроху починають розквітувати. Чимерників в ботсаду також кілька видів. Багаторічник можна зустріти в лісах на заході України. Гляньте, яка шикарна рослина. Це чимерник чорний. Рослина отруйна, розповідає Анатолій Кабар. Певні дами намагалися не сидіти на дієтах, а вживати цей чимерник, тому що він містить серцеві глікозиди. І нібито він спалював жир, але потім пізніше виявилося, що він спалює жири в судинах і в серці. Внаслідок чого жінки, які занадто їм зловживали, почали помирати від серцевої гострої недостатності. Весна цього року рання, кажуть у ботсаду, з середини лютого розпочав квітнути гамамеліс. Квіти схожі на сонячні такі промені. Він же називається ще відьмін горіх. У нас два види є. Один квітує, до речі, дуже рано на провісні, а інший квітує в осінь, віргінський гамамеліс. Так що можна побачити. Є сорти, які мають білі, рожеві, червоні, бурнатні квіти. Так що ось така ось цікава рослина. Незабаром зацвіте один із екзотів, ділиться директор ботсаду. Ось у нас калина бонданська, яка вже готується до квітування, вже бутони, бачите, вже ще трошки-трошки, вже не набубнявіле. І на днях, я думаю, вже будуть квіти розпущені. Колекція рослин поступово збагачується. Прижився кедр, кримська екзотика. Його привезли з Одеського ботанічного саду. Зими м'які доки, і вони дозволяють рослині зимувати в наших умовах. Хоча, звичайно, раніше, в старі часи вони переважно гинули. У виробничих теплицях ботсаду квіткове різнобарв'я. Дніпрянка Юлія придбала кілька сукулентів і каланхоє. Я тут в перший раз, але багато чула про цей сад ботанічний. В мене родичі сюди вже багато разів ходять і купляють рослини, все добре росте. Так захотілося додати у кімнату трошки рослин, трошки чогось яскравого. У ботсаду розпочинається сезон екскурсій, тож подивитися колекцію рослин може кожен охочий у будні та деякі вихідні. В цю суботу у нас будуть навіть екскурсії вже по відкритому ґрунту, буде відкрита оранжерея, відповідно, кожен може пройти, провітритись, подивитися на процвіти, подивитися ще на багато інших рослин, придбати тобі щось, собі щось. Ви побачите, по праву боку у мене стоять сінгоніуми, піпремнуми, відповідно, плющі, тобто асортимент достатньо великий. Теплиці ж працюють щодня, крім вихідних, з 9 до 15 години. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».